своєї музиканта про навчання, він завжди казав коротко, не любив марнослів'я. Але набуття ним професії являло собою широку палітру музичних шкіл. Музична студія Луцького міського будинку культури, музична школа номер 1, Луцьке культурно-освітнє училище, Київський державний інститут культури імені Олександра Корнійчука, Львівська державна консерваторія. Його трудовий шлях тісно пов'язаний з відомими на Волині музичними установами. Працював викладачем Луцького культурно-освітнього училища, музичної школи номер 3. Працював в обласній філармонії художнім керівником філармонії та музичним керівником музичного лекторію номер 1. Робота в музичній школі номер 3 та філармонії була своєрідною творчою лабораторією композитора. Цей період був надзвичайно плідним. В репертуарі вокального ансамблю музичної школи номер 1 імені Фредеріка Шопена, альма-матер Петра Леонідовича, є і його твори. Запрошуємо на сцену вокальний ансамбль «Кралів-кораля» викладачів музичної школи номер 1 імені Фредеріка Шопена. Керівник Юлія Штець. Стрічечка до стрічечки. Чепчаточка, ой, походка, чепчаточка.